Ось такий вигляд після втечі росіян мають міста і села Донеччини та Харківщини. Деякі населені пункти знесені просто до фундаменту. Переважно це результат роботи російської артилерії, яка прикривала відхід своїх підрозділів. Та руїни, здається, найменше зло, яке накоїли окупанти. У Святогірську ледь не кожного дня проводять ексгумації тіл місцевих жителів, які загинули під час окупації. Причину їх смертей з'ясовують криміналісти. Пані Ганна чула, що в місті так поховано майже 70 людей. Я не виходила з підвалу, бо маленькі діти, були обстріли, ми не виходили з підвалу. Були в підвалі. А отак от знаходять зараз, да, людей, виходить? Угу. Дорога від Донеччини до Харківщини всіяна розбитою російською технікою. Фронт невпинно рухається в бік Луганщини, хоча і з боями, але росіяни відступають. Боячись оточення, з деяких населених пунктів московити тікали, не зробивши жодного пострілу. У паніці їхні машини підривались на їхніх же мінах, як, наприклад, цей «Урал». Його екіпаж не вцілів. І такої техніки на дорогах безліч. Ну, власне, тут на Харківщині тактика росіян, вона нічим не відрізняється від того, що було під Лиманом. Тому що вони вважали, що прийшли сюди абсолютно назавжди і ніякої лінії оборони просто не будували. З Борової росіяни пішли по-англійськи, не прощаючись, за один день. Тікаючи, вони знищили у селищі 4 переправи і пошкодили газогін. Тепер це все доведеться відновлювати місцевим комунальним службам, каже пан Віталій. Вночі це було, комендантська година, ніхто ж не бачив, тільки чули взрив. Моста нема. Ну це москалі зробили. Ну, звісно. Вже п'ятий день, як Борова під контролем українського війська. За цей час фронт відсунувся від селища на понад 30 кілометрів. За підрахунками Харківської військової адміністрації, у Борові піврічну окупацію пережили 9 тисяч жителів. Перше, що їм запропонували, це на час виїхати з селища. Тут досі небезпечно. Ніхто ж не виїжджає. Зараз стоїть машина спеціально готова вивозити людей в евакуацію, і люди, на жаль, не їдуть, залишаються на місцях. Тому задача зараз важлива – забезпечити якнайшвидше людей всім необхідним. Найнеобхідніше – це продукти. Від учора в Борову почали завозити гуманітарну допомогу. За кілька днів до відступу росіяни в селищі припинили постачати харчі. Місцеві магазини розграбовані. Найбільше, за чим скучили люди – це свіжий хліб. 4, може ще комусь треба. Спасибо. У селище вже повернулась поліція, створюється військова адміністрація. А головне, Борова нарешті почала вільно дихати. 12-річна Аня згадує 6 місяців окупації як страшний сон. І дуже радіє, що нарешті він скінчився. Дуже страшно. Сиділи в погрібі, боялися. Взяли, поки пройдуть, розповідять нас. І ось нарешті цей день настав. Всі були раді, і я дуже теж була рада, що всі зайшли і допомагають нам дуже добре. Фронт рухається вперед, а на деокупованих територіях досі проходять зачистки. В лісах ще чимало російських вояк, які не встигли вискочити з оточення. Слава Україні, хлопці! Станіслав Кухарчук, Василь Тендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.